Новини в ефірі «UA Поділля» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Автобуси та потяги на Вінницю, які їдуть з Хмельницького, курсуватимуть без змін. Про це повідомили чергові оператори залізничного та автовокзалу. Нагадаю, пожежу на території Калинівського військового арсеналу загасили о 15:15. Життю місцевих та військовослужбовців нічого не загрожує. Евакуацію проводити не будуть, розповіла речниця надзвичайників Вінницької області Юлія Каменюк. Загорілася суха трава на території арсеналу. Там були боєприпаси, які мали утилізувати. Віталій Бондарєв з подробицями. У півдні біля військового арсеналу чергують патрульні. Вони регулюють рух. Немає зміни руху, немає стандарту, забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Можливо, якісь навчання, нічого не можу сказати, не знаю. На територію арсеналу журналістів не пропускають. Підійдіть, будь ласка, на проїжджій часі, зараз будуть машини їхати, пожежні, будете заважати, без коментарів. Ці фото опублікував Генштаб. На території арсеналу об 11:43 загорілася суха трава. Площа – 2 гектари. Вогонь перекинувся на боєприпаси, які мали утилізувати. Усього пролунало близько 10 вибухів, говорить начальник обласної поліції Юрій Педос. Буде проводитись відповідне розслідування відповідними службами і будуть розглядатися версії, як виникла пожежа на арсеналі. Пожежу локалізували за менш ніж 2 години, каже Педос. Місцевому населенню нічого не загрожує. Дітей зі шкіл та садочків вивезли автобусами додому, розповів голова Калинівської ОТГ Анатолій Шамалюк. За кількасот метрів від арсеналу 16 житлових будинків. Олег Музика перші вибухи, каже, почув близько 12:00. Всі тут на місці стоїмо. Що я, що жінка. Жінка дзвонить звідти, батьки дзвонять звідти, друзі дзвонять звідти. Машина поготові стоїть там, до. За углом. Сім'я зараз в Калинівці. Жінка і дитина з школи забрали тут до батьків. А я просто жду. Речі зібрані. Ми не переживаємо. Все нормально. Говорити з кореспондентами Суспільного погодились не всі. Я ні, і вам не советую. Не болтайте тут під ногами, ребята. Чому сталося займання трави? Чи були не утилізовані боєприпаси під охороною? На ці питання має дати відповідь військова прокуратура. Брифінг керівника буде найближчим часом, розповіла речниця відомства Наталія Титель. Віталій Бондарєв, Івана Дзівінська, Володимир Черніков, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина. Через нашестя американського білого метелика у 2 містах Хмельниччини ввели карантин. Це Старокостянтинів та Городок. Зараз там проводяться фітосанітарні заходи, щоб зупинити шкідника. Про це повідомила начальник відділу карантину рослин Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області Віра Моташко. За її словами, популяція американського білого метелика починає збільшуватись. Вперше американський білий метелик був виявлений на території Хмельницької області у Кам'янець-Подільському районі у 2004 році на площі 96 гектарів. До минулого року нам вдавалося цю ситуацію стримувати, контролювати. У минулому році був запроваджений карантин майже на 5 тисяч гектарів на території Хмельницького району у селі Гвардійське на весь населений пункт, на території Волочиського району, це місто Волочиськ та траса, 40 кілометрів траси, що прямує до Тернопільської області, і також у 17 населених пунктах Теофіпольського району. Віра Моташко додає, сьогоднішня погода сприяє популяції американського білого метелика. У цьому році ситуація погіршується. Виявлений американський білий метелик на території міста Старокостянтинів, запроваджується карантинний режим, це площа 4 тисячі гектарів, та місто Городок – майже 3 тисячі гектарів. Цей шкідник, він пошкоджує понад 300 видів дерев. Сюди відносяться і плодові дерева, дикоростучі дерева. Особливо він полюбляє клен, яблуня, груша, варто. Де от в кого на присадибній ділянці складені дошки, є щілини у фундаменті. Варто це все переглянути, позбирати ці лялечки і поспалювати. У Хмельницькому поки не виявили американського білого метелика, розповідає Віра Моташко. Додає, при перших ознаках шкідника радить звертатися до відділу карантину рослин Головного управління Держпродспоживслужби в області. Наш кореспондент Богдан Семенюк завтра працюватиме у Старокостянтинівському районі. Про масштаби зараження шкідником дерев та фінансові збитки від цього він розповість у підсумкових випусках новин о 19 та 20:30.
Третій міжнародний фестиваль «Бруківка» стартував сьогодні в Кам'янці-Подільському. 800 фільмів надіслали режисери з різних міст України та країн світу. Їх переглянув організатор фестивалю Андрій Заєць та обрав сотню кінострічок, які можна переглянути в різних частинах міста. Суспільний мовник «UA Поділля» – головний медіапартнер фестивалю «Бруківка». Зараз з нами на прямому зв'язку кореспондентка Анастасія Збродова. Їй слово. Прес-конференції, саме відкриття третього міжнародного фестивалю «Бруківка». Далі була творча зустріч з режисером Ярославом Поповим та продюсеркою Катериною Мізіною документального фільму «Людина з табуретом». Зараз біля мене знаходиться програмний директор та організатор фестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Пане Андрію, що чекати від фестивалю у наступні дні? Ми чекаємо завтра, в четвер, гостей із Франції, США та Німеччини. У нас буде показ документальних фільмів конкурсної програми та показ фільмів 18+, барбершоп 11:43. В п'ятницю починається день з фільму відкриття національної повнометражної програми «Тарас Повернення» про останні роки життя Тараса Шевченка в засланні в Казахстані та кілька фільмів вітчизняних режисерів, які виходили в прокат за останній рік. У нас особливий день буде п'ятниця 13, адже в нас відбудеться ніч фільмів жахів в Старій фортеці, грандіозне 3D-шоу, до якого ми готувалися півроку, в якому будуть приймати участь живий театр, театр вогню та 3D-проекції, створені нами. Субота буде цікава для любителів коміксів, косплею та трансформерів, адже буде цікава програма для дітей. Також будуть воркшоп з мультиплікації, з професійного голівудського гриму ми будемо робити з ведучого зомбі. І ввечері буде творча зустріч куратором театру «Маски-шоу» Георгієм Делієвим. Неділя в нас буде починатися з сильних фільмів короткометражної програми національної і завершиться все показом довгоочікуваної стрічки «Одного разу в місті на Кам'яні», яка знімалася в Кам'янці-Подільському протягом 3 років. Режисер я, і ми дуже переживаємо командою і дуже готуємося. Насправді фестиваль цього року особливий, ми виросли в масштабах кілька разів, і ми хочемо, щоб це сподобалося і всім гостям, і учасникам, адже також в ці вихідні святкується День українського кіно. Наразі це була уся інформація, яка нам відома. Нагадаю, з нами на зв'язку з Кам'янця-Подільського була Анастасія Збродова. Детальніше про кінофестиваль «Бруківка» вона розповість у випуску новин о 20:30. 7 листопада відбудеться повторна сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов для вступу на магістратуру. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, повторну сесію організували для тих, хто не встиг зареєструватись у травні або ж незадоволені результатами тестування. Складатимуть іспит на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук. Для того, щоб дати можливість цим двом категоріям все ж таки вступу до магістратури, проводиться ось ця спеціальна сесія. Спеціальна сесія буде проводитись на базі вищих навчальних закладів. Замовлення приймають самі вищі навчальні заклади. Реєстрація на спеціальну сесію буде проводитися з 7 по 15 жовтня. До цього часу всі, хто має намір вступити до магістратури, повинні звернутися до тих вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти, до яких вони мріють вступити, і поцікавитися, чи ці їх вищі навчальні заклади продовжили терміни прийому документів на магістратуру. Але слід зазначити, що є можливість вступу на магістратуру, але лише за формою навчання контракт. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!